Про спорт і благодійність уже поговорили, тепер трохи творчості у файному ранку, як вдихнути нове життя у старі речі, як заробляти на улюбленій справі та інші моменти творчості. Про це поговоримо з майстринею художніх промислів Нелею Кравчук. Доброго ранку! Доброго ранку! Пані Нелю, спочатку хотілося б дізнатися, з чого все починалося, ваша діяльність, що вас захопило, чому виникло бажання робити щось своїми руками і чи пам'ятаєте, перший свій виріб? Діяльність моя розпочалася з декретної відпустки. Тоді з'явилося час, так? Оскільки дитинка була маленька, я перебувала у спільноті мамусь така. І ми збирали спільну покупку на дерев'яні намистини, щоб зробити слінгонамисто, яке було окрасою для мамусь і іграшкою для дитини. Uh-huh. От, і, власне, з цього і розпочалося все. Я створила одне намисто, далі друге, потім пішли замовлення, ну і, власне, хотілося спробувати себе в інших видах творчості. І... Uh-huh. То скільки років це ви вже займаєтесь? Ну, якщо так серйозно, то так близько 5-6, якщо от брати від самого початку закупки дерев'яних намистин, то вже 8. Переважно такий талант, такий хист до рукоділля, він передається від бабусі до внучки, від мами до доньки. Чи є хтось з ваших родичів, так, який, можливо, також вміє займатися цим, так любить цю справу? Ну, моя мама шиє, бабуся в'яже і вишиває. Можливо, це все спільно і передалося. Генетично, так. Так, так. Угу. От, але зараз вже з часом виникають різноманітні техніки нові, які не використовувалися раніше. Так. В ногу з часом. І так, тому і... випробовуються і різні матеріали, і різні техніки. Угу. А ви взагалі особисто вважаєте рукоділля талантом? Чи, можливо, може людина, яка ніколи цим не займалася, просто має бажання, має руки, так, і чи може вона виготовляти подібні речі? Звичайно, може. Основне бажання і, ну, бачу ціль, не бачу перешкод, uh-huh. так би мовити. Тому навчитися можна будь-чому, тим паче зараз дуже великі є можливості, враховуючи... В Ютубі можна так Звичайно, знати якісь Звичайно, є і майстер-класи, і відеоуроки, так, і можна багато чого нового А навчитися. Ви сама не проводите майстер-класи? Проводжу, але вкрай рідко, оскільки не вистачає на це часу, uh-huh. щоб... Uh-huh. Ви маєте офіційну роботу, а це для вас більше як хобі, так? Так. Угу. Скільки часу тоді ви приділяєте саме цьому заняттю? От прийшли ви з роботи, сьогодні є у вас трохи вільної годинки, хвилинки і сіли майструвати, так? Ну, приблизно так. Оскільки є ще сім'я, угу. є ще якісь домашні клопоти, то, звичайно, робота і сімейні справи, а тоді вже знаходиться годинка, хвилинка, це зазвичай після 9-ї, 10-ї і... Ось існує думка, що хендмейд – це більше справа для душі, і вона не приносить такого стабільного, хорошого прибутку. Але є люди, є і жінки, і чоловіки також цим, знаю, займаються, які роблять з цього бізнес. Так? Чому комусь вдається зробити бізнес, а хтось залишається в тіні? Ну, моя думка така, що є... ціль, якщо людина, яка займається ручною роботою, створює вироби і вона поставила перед собою ціль вийти на якийсь рівень, uh-huh. вона буде цього досягати і буде робити кроки для того, щоб зробити з цього хобі якийсь бізнес. Якщо це просто звичайний відпочинок uh-huh. чи... Таке дозвілля можна провести. Так, тому, власне, не те, щоб людина залишалась в тіні, але так вона собі поступово, їй так добре, uh-huh. і вона поступово розвиває свою справу, тим паче, якщо є в неї бажання і далі розвиватися, щось нове вивчати, то це поширюється і в нас uh-huh. Йде своїм шляхом. Як ви знайшли перших своїх клієнтів і як шукаєте їх зараз? Точніше, напевно, вже вони вас шукають, так? Ну, насправді, я їх не шукала так особливо. Мені дуже допомогла моя подруга, тепер вже кума, uh-huh. яка підтримувала мене і продовжує підтримувати. Вона надавала мені замовлення, uh-huh.
скажімо так, я їх виконувала, надихалася, створювала нове, і так крок за кроком пішли, тим паче вже після вдосконалення своїх знань і вмінь навичок розпочалися створення інших виробів, в інших техніках, і це захопило, і вже тоді, коли я почала виставляти це в соціальних мережах, людям почало подобатися, власне, вони зверталися до соціальні мережі, вони є таким рушієм, так, і люди відгукуються на це. Окей, яким чином можна, за який час можна зробити одну з таких елементів, один з таких Ну, виробів. Якщо брати до уваги такі геометричні дизайнерки, є різні складності, так, я розумію. То він створюється, ну, до 5-6 днів. Якщо брати до уваги гердани картини, якщо ми зараз говоримо про гердани, власне, тут немає симетричних сторін. Тобто обидва боки, вони різний візерунок мають. І це трошки ускладнює роботу, оскільки потрібно додатковий час, то якби до 10 днів. Це якщо так просто в спокійному стані, нікуди не поспішаючи. Хоча нещодавно я зробила, ну, побила свій рекорд, оскільки прикраса була необхідна жінці. Була замовлена. На вчора, так. І довелося створити її, ну, власне, це таке задоволення. Це весілля було чи що? Ні. Ні. А на весілля не замовляють якісь такі прикольні елементи? На весілля були замовлення дещо раніше. Це була прикраса, в'язана гачком з маками, і вона відправлялася в Маріуполь. Це ще було раніше, коли я гачкувала. От, а прикраса ця, яка була створена, вона, ну, 11 годин, але це, звичайно, з перервами. І мені самі було цікаво, наскільки я це зможу. Сама себе перебороти, так. Де закуповуєте матеріали? Чи можна їх купити просто в Тернополі? Можливо, хтось з наших телеглядачів хоче також спробувати себе у цьому амплуа. І наскільки це дорогі матеріали, так? Розкажіть, чи в яких магазинах? Матеріали в основному закуповую через інтернет-магазини, оскільки навіть з доставкою інколи це виходить зручніше, тим паче, що я закупляю не один там пакетик бісеру. Так, а беру велику партію. От, проте також у Тернополі можна знайти магазини, які спеціалізуються по рукодільних таких дрібничках. І, ну, не виключаю ринок, залежно хто чим займається. Ну, вишивка стабільно в нас ринок на першому місці, оскільки і бісер, і нитки в основному купують там. Ось ви згадали про натхнення. Що є вашим джерелом натхнення? Можливо, ось ескізи, так? Якісь малюнки, графіку для своїх майбутніх виробів. Ви самі вигадуєте чи десь надихаєтеся? Є якийсь стимулятор? Є схеми створені в інтернеті, вони в вільному доступі. Власне, частково я їх використовую для створення от колекції про Тернопіль. Це наша Соломія Крушеницька пам'ятник. Ця схема була розроблена мною, і також оця для жінок, що очікують дитину. Тобто можна створити її самому, але потрібен, звичайно, додатковий час на це. В моєму досвіді був виріб, який створювався для жительки островів Тринідад і Тобаго в Карибському морі. От, і там необхідним елементом був герб цих островів. А герб дуже складний, оскільки там багато дрібних елементів. Там зображений щит, на якому три судна, колібрі, два, і по обидва боки цей щит підтримують два птахи. І зверху ще лежить шолом, на шоломі штурвал, на штурвалі ще й пальма. Це тільки намалювати, до прикладу, або уявити собі, то власне, важко. Тобто, слава Богу, що є інтернет, бо я не уявляю, як це можна було би сидіти в бібліотеці, наприклад, ну, згадуючи свої юні роки, і вичитувати, вимальовувати, це надто складно. Ну, правда. А скільки часу ви потратили саме на цей виріб? На створення схеми пішло кілька днів, ну, там до 5, але це, знову ж таки, це все узгоджувалося з замовником, тому якби це також потрібно враховувати цей час. Ну, і створення гердану, ну, так,
також до 10 днів. Замовники переважно жінки, чи ви створюєте якісь вироби також для чоловіків? Переважно жінки. Є в мене вироби, які створені, можуть бути подаровані чоловікам, так як я допомагаю людям проявити любов за допомогою подарунків. Ми знаємо, що є 5 мов любові, одна з них – мова подарунків, то, власне, мої вироби якраз і допомагають проявити оці от почуття до рідних, близьких. От, я в холодну пору року створюю іграшки авторські з валяні з шерсті на підставці декоративні. Також чохли обв'язую гачком і спицями для горняток. От, і це може слугувати подарунком якраз от в холодний період. А замовники переважно з Тернополя, чи є інші міста, так, інші країни, як ви вже згадували? Є. Я от все збираюся створити свою карту замовників, але так от є. В основному також з України, з Тернополя, знайомі мої звертаються, знають, що я просто цим займаюся. От, ви так прогулюєтеся Тернополем і бачите на жіночках ваші вироби. Є таке, навіть вироби, і навіть просто от надихаюся, коли просто бачу жінку от красиву, чи там чоловіка в вбранні, він так, вони от йдуть парою, і я от бачу, що от мені для цієї жінки, як на мене, от бракує от такої тут прикраси. Власне, приходжу додому і її створюю. Тобто це натхнення, воно може черпатися і з фільмів, з музики, обов'язково, без музики нікуди. Це природа, це відпочинок. Ну, неможливо щось конкретне сказати, що від чого йде натхнення. Ось ви згадали про те, що ви в декреті так починали свою діяльність, а зараз діти допомагають вам, можливо, в створенні виробу? Ну, моя дочка не допомагає в створенні замовлення. Іноді заважає, чи ні? Ні, вона навчилася вже створювати також прикраси з бісеру і минулоріч вона отримала свої перші замовлення, я цим так дуже пишаюся і дуже вдячна друзям, що вони відгукнулися, бо це для неї було такий стимул працювати мотивація. Далі. Так. От, і ну, їй подобалося якийсь період, зараз вона вже відійшла трошки від того і зараз більше захоплюється малюванням. Пані Нелю, ось якщо наші телеглядачі, хтось зараз захотів, має бажання спробувати себе також у ролі майстрині, так, розпочати свій, ну, можливо, не бізнес, а почати спочатку з хобі, так, а потім вже, можливо, перетворити цю справу в бізнес, які поради ви можете дати їм? З чого почати? З чого почати? Найперше, закупити матеріали. Але спочатку визначитися, з чим саме. Напрямком, так? Так, в якому саме напрямку працювати. От, закупити матеріали і починати працювати, дивитися відеоуроки і пробувати. Звертатися, не боятися звертатися до майстрині, хто вже з цим працює. От, уже потенційного консультанта ви маєте. Отож, друзі, я нагадую, що у нас у гостях була майстриня художніх промислів Неля Кравчук. Дякуємо вам за вашу роботу, за вашу творчість, за те, що даруєте людям прекрасне, і бажаю вам натхнення. Спасибі.